Вітаю вас в ефірі «Тема дня». 6 листопада на сесії Тернопільська обласна рада прийняла концепцію розвитку Тернопільського аеропорту. Що вона передбачає, яке майбутнє Тернопільського литовища? Про це сьогодні говоримо із нашим гостем. А це Юрій Малецький, директор фірми «Тернопіль-Авіа-Автотранс». Я вас вітаю. Доброго вечора. Але спершу пропоную переглянути загальну інформацію про Тернопільський аеропорт. Аеропорт «Тернопіль» – цілісний майновий комплекс, що розташований на території загальною площею 156 гектарів. Побудований у 1961 році та модернізований у 1981-84 роках. На території цілісного майнового комплексу розташовані такі об'єкти. Штучна злітно-посадкова смуга розміром 2008 метрів на 42 метри із покриттям армований бетон PCN-20. Руліжні доріжки РД-1, РД-2, перон номер 1 та перон номер 2 із покриттям PCN-21 армований асфальтобетон. Великий аеровокзал 1100 метрів квадратний, малий аеровокзал 100 метрів квадратних. Приміщення аеродромної служби, гаражі, бокси, ангари, пожежна станція, склад паливно-мастильних матеріалів 1200 метрів кубічних. Пане Юрію, на жаль, тут не вказано, коли востаннє Тернопільський аеропорт приймав регулярні рейси. Дійсно, регулярні чартерні рейси Тернопільський аеропорт організовували ми в 2010 році. Це було сполучення Тернопіль-Київ. Перевізником був авіакомпанія «Мотор Січ». Розкажіть, будь ласка, про концепцію. Її затвердили депутати, що вона передбачає? Декілька загальних слів. Концепція, власне, розвитку Тернопільського литовища складається з таких чотирьох підпунктів і має 2-3 етапи для втілення. Ми не зосереджувалися під час розробки цієї концепції спільно з Харківським авіаційним університетом, виключно на авіаційній діяльності, тому що сучасний аеропортовий комплекс включає в себе ряд інших допоміжних структур, які в подальшому можуть якісно організовувати роботу. Зокрема, і в даній концепції передбачено будівництво сучасного логістичного вантажного митного терміналу. Це ми зможемо переглянути на відео. Зараз би хотіла почути, скільки приблизно це коштувало. Власне, концепція чи розробка що концепції? Розробка концепції передбачала 280-270 тисяч гривень, де було передбачено і прораховано майбутній потенціал власне Тернопільської області, який пасажир, які вантажі можна залучати. Проводилося обстеження існуючих штучних покриттів злітно-посадкової смуги, руліжних доріжок, перонів одного і другого, магістральних доріжок і так далі. Аби наша розмова була більш предметна, пропоную зараз переглянути сюжет, суть концепції, і тоді ми повернемося в студію. Передбачається реконструкція існуючої частини злітно-посадкової смуги та її подовження в напрямку міста Тернопіль з доведенням загальної довжини ЗПС до 2500 метрів та ширини 45 метрів. Перону 2 з облаштуванням 4 стоянок повітряних суден для обслуговування митного терміналу, 6 стоянок повітряних суден для здійснення обслуговування пасажирських перевезень. Також на прилеглій території перону передбачається розташування 3 вертолітних площадок та стоянки для малих повітряних суден. Встановлення світлосигнальної системи аеродрому з вогнями високої інтенсивності для точного заходу на посадку. Оснащення аеродрому засобами інструментального заходу на посадку для точного заходу на посадку. Будівництво митного терміналу зі складами тимчасового зберігання, складами компаній, офісними приміщеннями та торгово-виставковим комплексом передбачене на території площею 13,5 гектарів. Загальна площа капітального будівництва становить 49 756 метрів квадратних. У структуру логістичного центру входить вантажно-митний термінал, у тому числі адмінкорпус, корпус на імпорт, корпус на експорт, склад зберігання продовольчих товарів, склад зберігання непродовольчих товарів,
склад зберігання товарів побутової хімії, крита стоянка обслуговуючої техніки відкритого типу, офісні приміщення компаній, торгово-виставковий розважальний готельний комплекс «Авіатор». З урахуванням близького розташування до проєктованого митного терміналу залізничної колії на відстані до 800 метрів, планується проєктування залізничного терміналу з прийманням і відправленням вантажу. Реалізація вищевказаного проєкту забезпечить підприємству відкриття найбільшого митного терміналу та логістичного центру у Західній Україні пропускною потужністю 300-400 тонн на добу. Капітальний ремонт будівлі аеровокзалу аеропорту Тернопіль. В рамках даної концепції передбачається капітальний ремонт будівлі аеровокзалу аеропорту, що включає реконструкцію фасаду аеровокзалу, заміну віконних та дверних блоків, утеплення фасадів, реконструкцію шатрового даху аеровокзалу із подальшим розташуванням сонячної електричної системи на даху, реконструкцію внутрішніх приміщень аеровокзалу. Доводилось скорочувати відео. Ми ще не повідомили про те, що передбачається також встановлення сонячної електростанції, будівництво нового терміналу і збільшення території, тобто збільшення землі, здається, на 60 гектарів. Уточніть, якщо можливо, я помиляюся. Це до 2030 року, правильно? Так, дана концепція довго тривала, довготермінова і передбачає ряд кроків, які потрібно степ-бай-степ виконати для того, щоб реалізувати даний проект. Концепцію передбачено першим пунктом – це модернізація злітно-посадкової смуги. Перший етап її включає в нарощуванні існуючої до PCN-45. Ну, це такий показник, який характеризує здатність витримувати вагу повітряного судна під 120, під 140 тонн. Тобто боїнги зможуть безпечно нас приземлятися? Боїнг може і зараз нас безпечно сісти, але боїнг не може в нас безпечно вирулити на перон, ага. Оскільки руліжна доріжка протяжністю 1,7 кілометра, вона має старе асфальтне покриття, яке не є в належному стані для того, щоб безпечно міг зарулювати боїнг. Хоча можна технологічно це робити шляхом буксирування спеціальними буксирувальниками, є можливість це робити. От, власне, перший етап – це нарощування існуючої полоси, а другий етап злітно-посадкової смуги – це добудова 480-520 метрів. Ну, в залежності від того, що по факту можна отримати. Тоді вже при існуючій довжині полоси 2500 метрів на 45, бо в нас зараз ширина 42 метри, можна безперешкодно приймати середньомагістральні літаки, які обслуговують Європу. Ну, власне, Жешовський аеропорт з 2500 метрів обслуговує трансатлантичні повітряні судна, в тому числі Сполучені Штати, Австралію і так далі. Скажіть, на яку суму передбачається реалізація цього проєкту амбітного? Скільки потрібно коштів на це? Стосовно злітно-посадкової смуги, 95 мільйонів – це нарощування існуючої полоси, 106 мільйонів – це добудова близько 500 метрів видовження, і встановлення спеціальних систем, таких як ІЛС, інструментальна система заходу на посадки, спеціального світлосигнального обладнання ПАПІ, і вогнів високої інтенсивності – це десь ще 84-85 мільйонів. Ну, це дороге обладнання, яке потрібно також встановлювати, щоб мати змогу приймати повітряні судна за умов недостатньої видимості, за умов складних атмосферних фронтів і так далі. А загалом весь проект, от так, як він виглядає зараз проєктовано на графіці, скільки він би обійшовся, скільки він би коштував? Такий проект, ну, потрібно враховувати ще ціни 2018 року і до 2030 року це ще потрібно буде індексувати, то це 486 мільйонів, якщо я не помиляюся. Скажіть, чи передбачені вже там варіанти джерел фінансування цього проекту і взагалі хто має фінансувати його?
Якщо дивитися на практику модернізації наших сусідів чи інших аеропортів, які також перебувають власне в комунальній власності, джерелами фінансування можуть бути і кошти Європейського Союзу, і може бути державний бюджет і часткове співфінансування з місцевого бюджету. Власником наразі є обласна рада Тернопільська. Яку суму вона готова виділити на сьогодні на аеропорт? Ну, почнемо з того, що Тернопільська обласна рада вже виділяє систематично на протязі 3 останніх років кошти для того, щоб набрати штат. Бо тому що набрати штат і відкрити аеродром – це нічого не означає. Це персонал потрібно вчити близько півроку на спеціальних курсах, які проводить тільки Національний авіаційний університет в Києві. Потім потрібно проводити стажування, тобто ми системно готуємо персонал. Персонал для обслуговування повітряних суден на пероні, персонал для обслуговування пасажирів та багажу і персонал, власне, адміністрування, який має змогу організовувати, власне, сполучення. А наразі скільки є працівників? Станом на сьогодні, це 7 грудня 2018 року, 49 працівників. А в перспективі має бути набагато більше, так? Звичайно. Там є прораховано, яка кількість? Звичайно. Штатне наповнення аеропорту класу Г, та як Тернопіль, при довжині полоси 2000 метрів, це 110-115 чоловік. Відповідно, і утримання щомісячно буде набагато більше, ніж зараз. Звичайно, це в 2,5 рази більше. Директор Хмельницького аеропорту, коли розповідав про програму розвитку, казав, що він передбачає, ця концепція їхня передбачає фінансування, в тому числі і з громад. Чи думали власники, ви як директор, над тим, аби громади також долучились до фінансування аеропорту? Десь приблизно в червні 2018 року відбулося таке спільне засідання з представниками Тернопільської міської ради під егідою Тернопільської обласної ради, де і було відповідне рішення Тернопільської міської ради про залучення міської ради і входження її чи в статутний капітал, чи в співфінансування Тернопільського литовища з метою його розбудови. На даному етапі проводяться експертні оцінки сучасного майнового комплексу аеропорту Тернопіль, тому що балансова вартість і реальна його власне ціна – це зовсім різні речі. Тому ми зараз також і керівництво Тернопільської області проводили такі спільні засідання з міською радою і обговорювали це питання. На інвестиційних форумах, які останні декілька років проводяться в нас в Тернополі, неодноразово цей проект Тернопільського аеропорту подавали як інвестиційний проект із пропозицією інвестувати. Навіть Степан Барна, голова адміністрації, говорив про те, що готовий, аби його взяли в оренду за 1 гривню. Скажіть, будь ласка, чому цього не сталося і чи є зараз борги в аеропорту? Ну, по порядку. Точніше, почнемо з другого запитання. Борги наявні в аеропорті станом на 2018 рік, вони є. Це поза 4 мільйони гривень. Ці борги, які виникнули ще в період, десь починаючи з 2011 року до 2015. Тоді була складна, та як і зараз, ситуація, коли не платилися обов'язкові платежі до податкових органів та пенсійного фонду. Тому ті борги накопичувалися і, відповідно, проіндексувалися, і штрафні санкції включилися, і теперішній борг поза 4 мільйони. Дійсно, така ситуація є. На інвестиційних форумах ми неодноразово презентували Тернопільське литовище з метою залучення потенційних інвесторів. Що я можу сказати з цього приводу? Інвестор, можливо, оцінює ситуацію, яка є загалом в країні. Можливо, накладаються такі чинники, як і нестабільна ситуація на сході України. Серед таких потенційних інвесторів
Ну, чесно кажучи, я не бачив компанії, яка б реально ним зацікавилася. Тому ми почали з іншого, підійшли в інший спосіб, розробили систему, тобто концепцію, план дій, який потрібно виконати, щоб першочергово відновити його повноцінну діяльність. Тому що зараз не проблема, на відміну від, наприклад, 2008 року, організувати рейс. Зараз є авіакомпанії, які приходять до нас, приїжджають і оцінюють загальну ситуацію. Стан будівлі аеровокзалу, стан злітно-посадкової смуги. Сучасні авіакомпанії у своєму розпорядженні мають повітряні судна типу Аеробус 319-20, Боїнг 737 класу 500 з низьким розташуванням двигунів. На відміну від пострадянських повітряних суден, коли двигуни розташовувалися вище лінії крил і, відповідно, не втягували сторонніх предметів. Тому наявний будь-який сторонній предмет на полосі чи руліжній доріжці тягне за собою до можливого якогось авіаційного інциденту. І це дуже важливе питання. Тобто, перше – полоса, руліжна доріжка, друге – аеровокзал. Сучасні авіакомпанії виставляють, в тому числі лоукости, виставляють таку вимогу, що 140 пасажирів повинно обслужитися до 40 хвилин. Тобто, будівля аеровокзалу повинна містити не менше 800 квадратних метрів стерильної зони, зони митного і прикордонного контролю. Хотіла вас ще запитати за сертифікати, про те, які зараз є сертифікати, які потрібно отримати, аби аеропорт працював і надалі. У 2018 році ми отримали додатково ще два сертифікати для обслуговування на пероні і для обслуговування вантажів, пошти і пасажирів. Це два окремих сертифікати. У 2017 році ми сертифікували аварійно-рятувальну службу. Без наявності цих трьох сертифікатів, про які я тільки що сказав, функціонування аеропорту неможливе. І в 2016 році ми сертифікували аеродромний комплекс. Він діє до 2019 року. Наразі в нас закінчується сертифікат авіаційної безпеки. Тобто це означає, що приймати судна ми не можемо? Приймати ми якраз можемо, ми не можемо їх відправляти. Тому основною пересторогою для отримання даного сертифікату було незадовільний стан існуючої периметрової огорожі. У 2018 році цього року відбувся тендер щодо реконструкції периметрової огорожі. Він відбувся в листопаді, закінчився. Є переможець, який зараз приступає власне до виконання зобов'язань. Кошти виділені, половина цієї суми виділено 2 мільйони гривень на 2018 рік. І, я так розумію, планується 2 мільйони 170 на 2019 рік. Тобто встановлення огорожі вже відбудеться в 2019 році? Встановлення відбудеться частково вже в 2018 році. Вони зараз якраз приступають до реалізації цього проєкту. І це буде основною вимогою для і такою передумовою для відновлення сертифікату авіаційної безпеки. Про інші проблеми аеропорту дізнавалася наша Любов Гадомська. Я пропоную зараз глянути у сюжеті. Облуплені стіни будівлі аеровокзалу, зруйноване покриття злітної смуги, відсутність елементарних умов як для пасажирів, так і для приймання повітряних суден. Твердження про те, що аеропорт відповідає вимогам лоукостерів і там наявна вся необхідна інфраструктура, не відповідає дійсності. Отож, за словами адміністрації аеропорту, говорити про співпрацю з авіаперевізниками рівня Ryanair сьогодні не доводиться. Фізично зараз, на даний момент, це робити з огляду на стан аеровокзалу, а компанія Ryanair літає літаками середнього і переважно середнього пасажира в місту, це 180, 220, навіть 250 пасажирів. Тому з малого терміналу це робити, нашого, який обслуговує 30-40 пасажирів за годину, нереально. Можна це робити тільки в приміщенні великого аеровокзалу, в якому ми зараз знаходимося, але який, на жаль, перебуває
в незадовільному технічному стані. Термін експлуатації бетонних покриттів 30 років. Ця смуга вже експлуатується, побудована 35 років тому. В неї термін експлуатації вже давно вийшов. Потребує серйозних капіталовкладень, потребує ремонту, мінімум поточного, а то й капітального, для того, щоб нормально експлуатувалося і безпечно. Неякісні матеріали були заложені при заливанні цієї ж полоси. Я не знаю, як вона там робилася, це було дуже давно. І в нас йде лущення, йде виліт щебня. Це не допускається. Технічний стан зараз нашого підприємства в заходах авіаційної безпеки, я скажу, що він знаходиться на дуже низькому рівні. Наприклад, огорожа, периметр огорожі, який складає 12,5 кілометрів, огорожа була ще зроблена ще десь в районі 84-85 років. І на той час, можливо, вона і відповідала якимось технічним вимогам, але теперішні вимоги, які ставить якраз міжнародні стандарти, міжнародна організація ІКАО, висота повинна бути не менше 2,15-2,45 метра. Причому цей забор повинен бути такий, який би не унеможливлював проникнення зі сторони сторонніх осіб. Що ж до згаданої огорожі навколо території литовища, то це тема окремої розмови. Ще минулого року місцеві можновладці обіцяли її встановити. Навіть під чесне слово отримали омріяний сертифікат на експлуатацію аеродрому. На жаль, огорожі як не було, так і немає донині. Попри все, авіатори вірять, що Тернопіль у майбутньому таки матиме шанс відновити повноцінну роботу і перетвориться в основну базу для бюджетних авіаперевізників. На сьогодні ми не готові прийняти цю компанію. Якщо говорити на перспективу, то ми можемо прийняти, якщо ми змогли продлити наш аеродром на 300-500 метрів. Должен бути зал для прийому пасажирів. Должна бути служба перевозок. Вона сьогодні у нас практично відсутствує. Треба прийняти людей, обучити, дати їм стажировку в аеропортах. І цього було б достатньо, щоб подати в департамент документи, і отримати від них розрішення, і тоді вже в нашому сертифікаті буде написано: аеропорт способен к комерційним перевозкам. Це було минулого року. Скажіть, будь ласка, що змінилося, в яку сторону, в кращу чи в гіршу, що є станом на сьогодні? Ну, хочу відверто сказати, мій колега озвучував на стан 17-го року відсутні служби перевезень і адміністрування. Ми створили ці служби, провчили персонал. Персонал мав можливість стажуватися в Львові, в Рівному. І ми отримали ті два бажані додаткових сертифікати. Це стосовно відсутності цих служб. Стосовно огорожі, я вже сказав, що у 18-му році почалися ці роботи, тому не можу сказати, що нічого не відбулося, відбулося. Термінал, що з дахом? Термінал, великий термінал. Існує три проекти по реконструкції даху терміналу, існує проект реконструкції фасаду, утеплення його, існує проект внутрішніх робіт. Загалом. Наразі нічого не було проведено, але є проекти, які передбачають роботи. Проекти можна втілювати за наявного фінансування, оскільки фінансування здійснюється виключно з обласного бюджету, хоча в 2018 році в лютому місяці ми ще подалися ряд наших проєктів на так звану транспортну національну стратегію, яка була включена. І от, власне, концепція, яка існуюча, вона передбачає ряд проєктів, включені в національну транспортну стратегію України. І це дасть можливість фінансувати їх з державного бюджету. Тобто, зміни відбулися, сертифікувалися ще дві додаткових служби, але стосовно полоси, проведений частковий поточний ремонт, таких найважливіших ділянок існують в нас, є проблемні місця, так звані сколи, міжстикові сколи. Це коли дві плити суміжні в літній період за рахунок видовження втискаються одна в іншу,
і відбувається лущення цієї полоси. Ми це зробили. На жаль, мусимо завершувати, але ще питання до вас. Ви говорили, що в останньому 2010 році були регулярні рейси в Тернопільському аеропорту. Приблизно з 2010 року кожного року чиновники приходять в Тернопільську область і обіцяють відновити роботу аеропорту. Дана концепція також розрахована приблизно на найближчі 10-11 років. На вашу думку, за цей час буде щось зроблено, аби тернополяни змогли знову літати хоча б в Київ і Єгипет, можливо, Туреччину, чи ні? Чи ми можемо так найближчі 10 років також чекати і не дочекатись? Для того, щоб тернополяни літали в Київ, це можна робити і в 19-му році, як дасть Бог на все получиться. А стосовно концепції, вона не просто так має 10 років, тому що з огляду на діяльність наших сусідів, чернівців, вони в 2002 році розпочали приблизно цей самий комплекс заходів, що ми зараз розпочали в Тернопільському литовищі. Ну, там ситуація інша, це комунальне підприємство міської Чернівецької ради. І вони системно вкладали кошти, реалізовували аеровокзал, реалізовували злітно-посадкову смугу. Тобто в 19-му році, так, тернополяни, можливо, вже зможуть літати до Києва, так? Зможуть. Я вам дякую, що прийшли до нас на ефір. Глядачам дякую, що дивилися нас. Дивіться нас кожного дня о 19:20. До зустрічі.